Росіяни вперше, ймовірно, запустили по Україні протикорабельну ракету П-35, що прийняли на озброєння в 1962 році. Про це повідомляє військовий портал Defense Express, посилаючись на власні джерела. Вага цієї ракети – 4 тонни, розмір бойової частини – 930 кілограмів. Довжиною вона аж 10 метрів, а стріляти може, за найскромнішими даними, на відстань 300 кілометрів і зі швидкістю 1800 кілометрів на годину. Портал опублікував і фото, зазначають, вочевидь, вона була збита на півдні України. Вдарити нею могли або з берегового ракетного комплексу «Редут», або з підземного об'єкта 100. Загалом у Російської Федерації було лише два таких комплекси – у Криму та на острові Кельдину у Баренцевому морі. І, за явною інформацією, він був покинутий.